Ніна чекала на веранді свого невеликого дерев'яного будинку. Їй було 73, але виглядала вона, наче людина, що знає щось, чого не знають інші. Коли Максим зупинився перед її парканом, він не знав, чого очікувати. Ви шукали історії про секрети довголіття. У мене їх є, але скажу одразу, усе, що ви почуєте, це моє життя, без прикрас і вигадок, сказала вона. Максим, звиклий до стандартних інтерв'ю, спробував почати запис, але Ніна підняла руку, є умова. Сьогодні ти житимеш так, як я, лише тоді зрозумієш ці секрети. Ранок почався ще до світанку. Максим прокинувся від мелодійного дзвону будильника, який Ніна залишила у його кімнаті. Вона чекала його на подвір'ї в спортивному костюмі та з карематом у руках. Головний секрет здоров'я, сказала вона, це рух. Коли ми рухаємося, ми живемо. Максим позіхнув, намагаючись сфокусуватися. Але що це дає у вашому віці? Ви ж уже не можете бігати марафони. Ніна посміхнулася, я і не бігаю. Але кожного дня я роблю ці вправи. Вона розстелила каремат і продемонструвала серію повільних, але гнучких рухів, схожих на поєднання йоги та розтяжки. Коли Максим спробував повторити, це виявилося складніше, ніж він думав. Він заплутався у своїх кінцівках і ледь не впав. Ніна сміялася, але не знущалася, у кожного є свій темп, найважливіше – це постійність. Після руханки вони сіли відпочити. 15 років тому, почала Ніна, я втратила свого чоловіка. Це був удар, який міг зламати мене. Але я зрозуміла, що маю продовжувати жити заради себе. Щоденні вправи стали першим кроком до відновлення. Максим уважно слухав. Він не очікував, що проста розтяжка може бути таким глибоким джерелом життєвої енергії. На кухні пахло свіжозвареною кашею та трав'яним чаєм. Ніна легко та швидко готувала сніданок із найпростіших продуктів – вівсянки, меду, яблук. Максим сидів поруч і спостерігав. Моя мама завжди казала, те, що ти кладеш у рот, визначає, як довго ти житимеш, пояснила Ніна. Максим подивився на свій телефон, згадуючи вчорашній фастфуд, то ви ніколи не їсте нічого жирного чи солодкого. Чому ж ні? Посміхнулася Ніна. Але все має бути в міру. Наприклад, сьогодні я додала мед, він піднімає настрій. А от цукор. З ним варто бути обережним. Під час сніданку вона розповіла історію про те, як колись, у молодості, ледь не загнала себе через неправильне харчування. У 30 років я була настільки виснажена, що лікарі попередили мене, або я змінюю звички, або мій організм не витримає. Максим ковтав кожне слово. Він не очікував, що навіть у харчуванні можна знайти гармонію. Після обіду Ніна запропонувала вирушити на прогулянку. Вони йшли через густий ліс, аж поки не дісталися невеликої галявини. Там був розташований старий дерев'яний стілець, з якого відкривався вид на озеро. «Це моє місце для роздумів», – сказала Ніна, сідаючи. «Щодня я проводжу тут хоча б півгодини. Це час, коли я можу бути сама з собою». Максим сів поруч і спробував запитати щось, але вона підняла руку. Тиша – найкращий співрозмовник. Спробуй. Просто дивись на воду. Після 20 хвилин мовчання Максим несподівано відчув, як його думки про роботу, дедлайни та стрес почали відпускати. Він подивився на Ніну і побачив у її погляді спокій. «Коли мій чоловік помер», – тихо сказала вона, – «це місце стало моїм притулком. Тут я зрозуміла, що життя – це не гонитва, а вміння знаходити гармонію у дрібницях». Наступного дня Ніна попросила Максима допомогти їй зібрати овочі на городі. Вона вручила йому кошик і секатор, а сама взяла відро для помідорів. «Город – це моя друга медитація», – жартома сказала Ніна. «Але найголовніше – це те, що я можу ділитися тим, що вирощую, з іншими». Максим із сумнівом подивився на граблі,
ви дійсно роздаєте все це безкоштовно? Так. У мене більше, ніж я можу з'їсти. Але справа не тільки в цьому, відповіла Ніна. Вона поділилася історією про те, як допомога іншим одного разу врятувала її від депресії. Коли в тебе з'являється мета, не просто жити для себе, а стати частиною чогось більшого, життя набуває нового сенсу, пояснила вона. Після збору врожаю вони вирушили до села, де Ніна роздавала пакунки з овочами сусідам. Вони відповідали їй щирими усмішками та словами вдячності. Максим бачив, як її очі сяяли. Повернувшись додому, він відчув дивне тепло в душі. Я ніколи раніше не думав, що допомога іншим може приносити таку радість, сказав він. Ніна підморгнула, спробуй. Це заразно. Увечері Ніна запросила Максима на чай. Вона дістала зі скрині старий блокнот, обкладинка якого була витерта від часу. Це мій щоденник подяки, сказала вона, розгортаючи його. Щоранку я записую хоча б 3 речі, за які вдячна життю. Максим перегорнув кілька сторінок. Там були прості, але зворушливі записи: дякую за сонце, дякую за те, що змогла допомогти Марії, дякую за свою міцність. А це працює? Запитав він. Працює. Коли ти вчишся дякувати навіть за дрібниці, життя перестає бути тягарем, відповіла вона. Потім Ніна запропонувала Максиму самому написати кілька речей, за які він вдячний. Він замислився. Спершу слова не приходили, але згодом він записав: дякую за зустріч із Ніною, дякую за спокій, який я відчув тут, дякую за можливість почати все спочатку. Коли він завершив, Ніна поклала руку йому на плече: ти вже почав змінюватися. Головне, не зупиняйся. Покидаючи будинок Ніни, Максим відчув, що повертається зовсім іншою людиною. Її звички, історії та доброта змусили його задуматися про своє життя. Він вирішив почати з малого, ранкових вправ, більш уважного харчування, а головне – щоденної подяки. Першого ж дня, повернувшись додому, він відчув, що його серце наповнене новою гармонією. Ніна, стоячи біля хавіртки, махала йому рукою. Пам'ятай, усе починається з маленьких змін. І не забудь ділитися цим з іншими. Максим усміхнувся. Він знав, що це лише початок його нового життя. Друзі, якщо вас надихнула ця історія, спробуйте почати з малого. Змініть хоча б одну звичку на краще і побачите, як ваше життя зміниться. Напишіть у коментарях, яка з цих 5 звичок вам сподобалася найбільше, або поділіться своїми секретами гармонії та щастя. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові історії про життя, мудрість і секрети довголіття. Поставте лайк, якщо це відео було вам корисним, і обов'язково поділіться ним із друзями. Давайте разом створювати світ, наповнений гармонією та теплом. До нових зустрічей!